Рівно місяць тому, 24 лютого, Російська Федерація розпочала повномасштабну війну проти України. Цей період став справжнім випробуванням для кожного з нас. А враховуючи всі злочини проти людства, вчинені російським агресором, православні церкви Московського патріархату поступово виходять з його підпорядкування. Солотинська територіальна громада стала першою на Закарпатті громадою, усі православні храми якої вийшли з підпорядкування Московського патріархату. Відповідне рішення про це було ухвалено у вівторок, 22 березня, на зборах представників релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату, що діють на території Солотвинської селищної ради. Ми 22 березня провели зібрання церковних громад Української православної церкви Кузько-Виноградівської єпархії, які розташовані на території Солотвинської селищної ради. На порядку денному було одне питання – про вихід з-під юрисдикції Московського патріархату. На цьому зібранні було присутньо біля 180 осіб, в тому числі священники шістьох наших храмів. З цього приводу висловилися настоятелі цих храмів, які підтримали пропозицію. У кінці селищний голова виступив, зробив підсумок всього, попросив всіх прийняти виважене і правильне рішення. Відтак, шість храмів та церкова громада спільним рішенням вийшла з-під юрисдикції Московського патріархату. Це Свято-Михайлівський та Покровський храми СМТ Солотвино, Петропавлівський храм села Нижня Апша, Хрестовоздвиженський храм села Глибокий Потік, церква Різдва Богородиці села Середня Водяне та Вознесенський храм села Топчино. Відповідне рішення зафіксоване протоколом зборів, під яким поставили свої підписи керівники парафіяльних рад відповідних релігійних громад. Вихід з-під юрисдикції Московського патріархату цих церков проголосувало 177 осіб. Проти було троє, утриманих немає. Значить, то, хто був проти, це не є священники, це були обичні парафіяни, тобто члени релігійних громад. Священники одностайно, одноголосно проголосували за вихід з-під юрисдикції Московського патріархату. У нас це зафіксовано протоколом відповідним, є на ньому підписи голів парафіяльних рад і печатки храмів, церков. Ця громада стала першою в області, яка прийняла таке серйозне і виважене рішення в інтересах нашої держави. У подальшому релігійні спільноти повинні пройти ще кілька етапів, аби створити спільну, сильну, незалежну українську церкву. Та релігійна громада і кожна церква в подальшому має провести загальні збори і вирішити питання. Орієнтир, звісно, у нас є на Київ. Є певна процедура, яка має бути дотримана законно, щоб люди проголосували, мають бути 2/3 загальних зборів проголосовано за приєднання, скажімо так, чи вступ до іншої церкви. Варто зазначити, що раніше до керівництва держави щодо заборони в Україні діяльності Української православної церкви Московського патріархату звернулася Ясінянська селищна рада. Крім того, Мукачівська єпархія Української православної церкви Московського патріархату з початком війни Росії на території України перестала поминати на всіх своїх богослужіннях Московського патріарха Кирила.